Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас коротенький огляд на такий досить рідкісний в наших краях бінокль. Це є BPC-3 12х40 Tento, тобто він експортний. Можна бачити, що це такий зомзовський Франкенштейн. Видно, що загалом зомзівська форма, проте гумові наушники від Somza, кільце фокусу від Somza, кришечка від Somza, відсутні болти кришок, як у Somza. І загалом отакий цікавий бінокль. Рік 86-й, серійник бачите. Із цікавинок можу помітити отаку досить цікаву матову фарбу даного бінокля. Ну а насправді вона дуже непрактична, вона дуже швидко глянцується і бінокль втрачає свій зовнішній вигляд. Та й загалом ця матовість не сказати, щоб мені дуже подобалось. Виглядає як незавершений прилад. Ну а по суті своєї це модернізований BPC-2, який вже робив Soms. Видно, що окуляри від BPC-2, а не від BPC-1. Корпус від BPC-2 зомзівського. Зад трішки змінили на салаватський манер, але загалом оптично це є BPC-2. Але ви, звісно, знову будете скептично ставитися до моїх слів, але тут я під час розборки побачив, що призми в даного бінокля із багатошаровим покриттям. Все решту із одношаровим, прям точно 100%, а призми, імовірніше за все, із багатошаровим покриттям. Це видно і по самих призмах, я їх сфотографував, порівняв із BPC-2. Там прям видно оце кремній-оксидне стандартне покриття одношарове, а тут в BPC-3 видно таке ж, в принципі, покриття, як і на Гелісах 44-х із точно багатошаровим покриттям. Той же колір, той же спектр, виглядає прямо один в один. Це також видно і по загалом картинці, що бінокль трішки світліший. Це також видно в процесі, навіть коли ви збираєте бінокль, коли ви ставите призми, ви не бачите практично погіршення світлопропускання, тільки ви ставите об'єктив, вже є легке погіршення світлопропускання, тільки ви ставите окуляр, ну тут взагалі торбо. Окуляри тут жахливі. Це теж одношарове просвітлення, що і в BPC-2. І окуляри в даного бінокля насправді дуже темні. І не дивлячись на те, що призми тут із багатошаровим покриттям, ймовірніше за все, да, він показує світліше, ніж BPC-2, але не прям сильно це помітно, скажімо так. На даний момент в мене є тільки BPC-1, BPC-2 в мене немає. Тут інша схема окулярів, пам'ятаємо, хоча кількість елементів оптичних однакова, але матеріал скла, кривизна оптичних поверхонь тут різна, тому цей бінокль трішки інший. Но тут ми знаємо точно, що це одношарове покриття. І я зняв світлопропускання цих двох біноклів, щоб порівняти. Ось власне пропускання у BPC-1. Ось таке. Маємо червоний, зелений, синій колір, ну це край спектру, це вже, скажімо так, фіолетовий колір. 65, 74, 34% відповідно. Я зняв світлопропускання у BPC-3, 75, 84, 30% відповідно. Ми бачимо, що загалом цифри вищі, я їх звів на одному графіку, тобто вищий графік це BPC-3, нижчий графік це BPC-1, той же графік, що тут, я просто переніс його вниз. Видно, що в BPC-3 суттєво вище світлопропускання, практично по всьому спектру, окрім краю діапазона. Проте на край діапазону впливає не лише просвітлення, а також і матеріал скла. В синьо-фіолетовій області сильно впливає як клей, в склейках так само і матеріал скла. Не секрет, що свинцеві крони помітно гірше пропускають синьо-фіолетовий спектр, і бінокль із великою кількістю свинця у склі дійсно починає трішки жовто-зеленити, і це треба виправляти просвітленням. Оскільки тут окуляри різні, матеріал скла різний, кривизна поверхонь різна, тому на холодний спектр я би не придавав такої великої уваги. А ось по всьому спектру видно, що BPC-3 показує світліше. І ви це побачите і на відео, ви це побачите і вживу. І да, BPC-3 дійсно можна рахувати, що це самий світлий 12-кратник Радянського Союзу. Проте не спішіть радіти, я в кінці розкажу про нюанси з даним біноклем. Ну що ж, пропоную глянути, як показує такий BPC-3 і порівняємо із BPC-1. Знову ж таки, краще би його було порівняти із BPC-2, але наразі я не маю BPC-2 на руках.
Тому порівняємо із BPC-1. Ну що ж, глянемо, як показує BPC-3 12х40 саме з рідними наочниками, а потім я поставлю вже низькі спилені ось такі свої. Ну, повторюся, це саме рідні, от з цими наочниками завод випустив дану модель. Отже, ось таке зображення. Видно, як зарізається поле. Видиме поле близько градусів 55, мабуть. Ніяких 72 тут і не пахне. Не знаю, хто розраховував такі наочники, як це випустили. Но факт є факт. Ну а тепер глянемо, яке поле із низькими наочниками, підрізаними вручну. В принципі, такі наочники продаються, але я підрізав собі заводські. Бачите, видно чітку окантовочку поля. Поле широке, гарне. Картинка досить приємна в плані поля. Ну що ж, давайте глянемо зображення із даного BPC-3 12х40, а також порівняємо його із іконою радянських 12-ок. Це є перший BPC 12х40 на інших окулярах, які вважаються, ну, чи не найкращий 12-кратник. Отже, глянемо картинку у BPC-3 12х40. Ось така картинка. На камеру виглядає все дуже пристойно. Непогана яскравість, як для цих 12-ок. Пам'ятаємо, ці 12-ки досить тусклі. Но BPC-3 яскравіше явно, ніж BPC і BPC-2. Контраст теж на непоганому рівні. Поле широке, різкість скатується не дуже і катастрофічно. Якщо дивитися в центр, то виглядає цілком нормально. Глянемо BPC-1 12х40. Видно, що він менш контрастний і менш яскравий. Різкість скатується сильніше до країв. Кольоропередача сильно тепла, жовта. Є така пилина. Отже, глянемо різкість в центрі поля BPC-3 12х40. Ось така різкість в центрі поля BPC-3 12х40. І, на камеру воно виглядає досить непогано. Ну, чесно кажучи, очами він має слабшу різкість, ніж BPC. А також у BPC-3 є певний дискомфорт. Дивитися в нього не так приємно, як у BPC-1. Хоча, гляньте, яскравість, контраст досить непогані, як для радянської оптики. Глянемо BPC-1. Ось перший BPC. На камеру різкість практично така ж. Проте хочу вам сказати, що дивитися в даний BPC набагато приємніше. Навіть при тому, що він темніший і менш контрастний, тусклий. Но на око різкість в нього краще. Глянемо другий план BPC-3 12х40. Ось така картинка. Загалом виглядає дуже навіть нормально. Контраст досить непоганий, як для радянських 12-ок взагалі прекрасний. Даний бінокль трохи яскравіший своїх собратів, тому виглядає картинка дійсно приємно. Глянемо BPC 12х40. Бачимо більш темну та трохи менш контрастну картинку, хоча зображення теж непогане, як для радянської оптики, повторююсь.
сильна теплинка також присутня. Ну і різкість до центру падає досить агресивно. Зверніть увагу, наскільки сильно розмазується, який сильний астигматизм під край поля. Чого в БПЦ-3 немає. Глянемо ще раз БПЦ-3. І зверніть увагу, до краю поля астигматизм не такий сильний, як у БПЦ-1. Ну, проте ми завжди дивимося в центр картинки, тому глянемо різкість в центрі поля БПЦ-3 12/40. Ось така різкість в центрі поля БПЦ-3 12/40. До даної хати кілометр 200 метрів. Тепер глянемо БПЦ-1 12/40. Ось така різкість БПЦ-1 12/40. Я вам скажу на камеру, БПЦ-3 виглядає також досить різкий, але на очі він не такий різкий. Ну що ж, не дивлячись на те, що даний БПЦ-3 на камеру і в принципі, якщо дивитись одним оком в кожен канал, показав себе дуже навіть добре. Показує він вроді як непогано, на камеру все чудово видно. Він і більш контрастний, і більш різкий на камеру. Проте дивитися очами у нього досить некомфортно. Саме конкретно в даний екземпляр. Можливо, вони є кращі, можливо, вам попадеться кращий. Я не буду з цим сперечатися, оскільки ми всі знаємо, який розбіг по якості оптики. Проте даний БПЦ-3 має чи різну кривизну саме поля для очей, але він з'юстований добре, горизонт у нього виставлений добре, ви вроді підналаштовуєте і окуляр під себе, все тут виставлено ідеально по приладу, все як повинно бути, але очам в нього дивитися не дуже комфортно. Я не знаю, з чим це зв'язано, виглядає в нього і різкість менше, то ліве, то праве око, якось в нього дискомфортно дивитись. Не знаю, чи ви мене зрозумієте, але даний БПЦ-3 мене не вразив. І не дивлячись на вроді як кращу оптику, ніж у БПЦ-1, саме даний БПЦ-3 показав себе не надто впевнено. От такий от варіант. І це вроді не 90-ті роки, це 86-й рік, мав би бути хорошим. Ну, всі ми знаємо, як в Радянському Союзі могли зробити будь-який оптичний, та й не тільки оптичний прилад. На одну зміну могли зробити ідеально, на другу зміну могли зробити як-небудь. Ну, я думаю, для вас це не новина. Про те, що в мене на руках, те я вам і показав. Даний бінокль, до речі, і на огляд, і задонатив на канал Олександр зі словами «продай його і купи собі щось нормальне». Ну, можливо, так я і зроблю, буде видно в подальшому. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Якось так. Всім пока.